цьому селі, де майже нікого не жило, крім нього та ще однієї родини. Ось так. Я думаю, що заснування такої премії було б добрим знаком для всієї спільноти художньої мистецтвознавської. З листом звернувся до мене як до депутата, голова Полтавського обласного відділення Національної спілки художників Юрій Самойленко. Ось, і з проханням заснувати таку премію, на що я і відгукнувся. Тим більше, що дуже добре знав Сергія Гнойового, ми були друзями дуже довгий період часу. Я бачив його творчі досягнення і творчі невдачі. Ось, бачив його життєвий шлях, сповнений праці, беззавітної любові до мистецтва, до України. Ось, і я думаю, він вартий того, щоб про нього пам'ятали, а крім того, це премія послужить, так мовити, якісному розвитку мистецтва живопису на Полтавщині.